Молодіжний проект «Телеакадемія» і я, ведуча цього випуску Владлена Сопко, щиро вітаємо вас на Першому національному. Сьогодні до нашої студії завітали студенти Київського національного університету технології та дизайну, які презентують у нашій студії колекції взуття. Отже, я пропоную почати знайомитися з нашими гостями і першою презентує свою колекцію Наталя. Наталю, вам слово. Дякую. Мене звати Наталія Борсак, я молодий модельєр-дизайнер, студентка 5-го курсу. Сьогодні представляю колекцію «Мотив де Версаль». Творчим джерелом для створення цієї колекції стала епоха бароко. Саме звідси я взяла конструктивні лінії, а метод оздоблення я взяла різьбу по кожі. Тут я примінила знання, які здобула в художній школі. Візерунок я також брала із епохи бароко і створювала декоративні оздоблення. Дуже цікаво. Ви власноруч створювали ці пари взуття? Так, пари взуття створювалися власноруч, перфорацію виконувала також власноруч, різьбу по кожі виконувала самостійно. Дуже цікаво. А тепер я пропоную переглянути відеосюжет з вашою колекцією. Отже, увага на екран. Дуже цікава колекція. У нашій студії сьогодні присутня Марія Валентинівна Івасенко, директор будинку моди Київського національного університету технології та дизайну, куратор міжнародного конкурсу молодих модельєрів-дизайнерів «Печерські каштани». Пані Марія, скажіть, будь ласка, це ваша студентка, правильно? Колекція Наталі, звісно ж, я її дуже добре знаю, тому що вона є... как и все представлены здесь, являются участниками конкурса «Печерские каштаны» ежегодного. В частности, здесь представлена коллекция в стиле барокко, и если кто в курсе, то это является трендом последних нескольких лет и вперед еще до 2019 года. Это считается такой макро-тренд барокко. Но, зная немного историю искусств, которую вы, конечно, изучаете, да, и мы все, ну, в принципе, конечно же, она выполнена в этой стилистике, абсолютно ей соответствует, и важно сегодня быть в русле тенденций. И, конечно, то, что девочки все практически создают новый материал, используя какие-то декоративно-прикладные умения, это очень важно. Дякую вам. Ще хочу щось додати, Олена. Я хочу вас представити. Оленка Мартинюк, фешн-журналіст, автор та ведуча Fashion Time, щоденної радіопередачі про моду. Оленко, прошу. Наталя, дякую за колекцію. Вона дуже фантазійна і така дуже творча. Я хочу сказати, що мені здається, що ваше взуття вашої колекції, воно таке дуже самодостатнє. Тобто воно є річчю в собі. І для того, щоб його носити, потрібен дуже-дуже простий якийсь ансамбль верх-низ. Тобто він має бути максимально нейтральним, тому що взуття саме, воно є, ну, дуже відтягує на себе погляд. Воно є настільки таким арт-об'єктом, якщо хочете, що потрібно дуже-дуже обережно підбирати ансамбль. Але насправді воно є дуже, видно, що ви вклали в нього дуже багато роботи і ідей, і воно є дуже цікавим. І насправді мені здається, що такого плану взуття, воно може легко бути у музеї моди, тому що це такі експонати, які мають і... Видно, що в них вкладено дуже багато праці, дуже багато годин роботи, і воно виглядає так, наче воно із музею. Тим не менше, воно є сучасним, тобто воно є, воно відповідає нашому часу сучасності, тим не менше, воно є таким, тобто це така річ, яка є як... достойно як музею. Я не хочу говорити, що ви вже дизайнер, ви такий, ви випускник-дизайнер, правильно? Ось, але, так, студент, але, тобто, у вас є така тенденція до того, щоб робити якісь речі, які достойні таких дуже великих колекцій, можливо, з часом. Вони хотілося б побажати, щоб вони дійсно з'явилися у музеях моди по світу.
Можна так сказати? Так. Щодо музею, хочу сказати, що саме ця колекція є колекція, яка буде представлена в музеї нашого університету, музеї взуття. Бачите, вже перші кроки зроблено. Чудово. Ми вас вітаємо. І я думаю, що ми залюбки послухаємо думку чоловіків. В нашій студії сьогодні присутній президент Асоціації шкіряників України та президент Ліги виробників взуття та виробів із шкіри. Це Олександр Бородиня. Олександре, прошу вам слово. Дякую. Завжди, коли бачиш творчість, звісно, є приємно. І сьогодні от нам показали цю колекцію, тут видно, що творчість вирує прямо так. І розробник, автор, вона хотіла показати красу. І це їй, мені здається, і вдалося. Проте я хотів би зразу сказати, що як представник реального сектору економіки, виробників, для дизайнера, який працює на промисловість, треба орієнтуватися на те, чи можна це реалізувати, скажімо, у виробництві, для того, щоб цей виріб потрапив потім на полицю магазина. Я зразу скажу, що ваша професія, дівчата всі, дизайнерів, взуттєвиків, вона надзвичайно потрібна промисловості. Якщо колись я починав працювати ще в радянські часи у взуттєвій промисловості, в Україні тоді вся взуттєва промисловість виготовляла 2000 моделей взуття на рік. То на сьогодні навіть маленька фірма, яка нараховує 10-15 працюючих, робить на рік сотню моделей. А фірму, яку представляє господин пан Ригоза, вона, можливо, кілька сотень, можливо, тисячі моделей на рік розробляє. Тобто на ринку України на сьогодні сотні тисяч моделей реалізуються. А це все результат чий? Роботи отаких дизайнерів, які сьогодні у нас тут в студії. Тому ваша робота дуже буде потрібна промисловості. Але треба враховувати потребу промисловості. У вас потенціал, от у дизайнера, який нам показав цю колекцію, потенціал є, потенціал серйозний, хороший. І ми чекаємо у вас промисловості. Спасибі. Дякую вам. Як вже сказав пан Олександр, сьогодні в нашій студії присутній Фабіо Ригоза, директор торгівельної марки взуття InBlue. Господин Фабіо, скажіть, пожалуйста, які ваші впечатлення об этой колекції? А соответствует ли она тенденциям? Ну, соответствует тенденция, да, она, как сказала Мария, это действительно тенденция на эти году. Но я, к сожалению, чуть-чуть должна на сторону господин Александр, потому что я как уже выпускает руковожу предприятие, уже производство. И посмотрю, не, всегда, когда встречаю на первую встречу новый модельер, когда наберу на работу, она приедет или он приедет, и мне показывает все такой красота, как у нас стоит сейчас на нашей полке. Я скажу, мне понравится, все хорошо, но потом человек должен уметь. От этого как переход на уже товар, что потом фабрика должен выпускать и должен продавать. Поэтому я очень молодец все, я посмотрю очень все четыре пары, что стоят сюда, очень красивые. Но потом это на ваше будущее, это как совет, это ваша начальная работа, это учить хорошо техника, технически все процессы, все остальное, но потом, что умеет эластично приходить уже на что нужно на фабрика, где будет работать или куда вы будете работать, потому что это все хорошо, но жить это немножко потом покажет другая дорога. Спасибо вам, Фабио, за такие ценные советы. Для студентов, которые учатся, еще развиваются, еще не работали в этой сфере, это очень важно сейчас услышать именно мнение профессионала. Пане Мирославе, ви кандидат мистецтвознавства, фешн-блогер, експерт Best Fashion Awards. Чи погоджуєтеся ви з думкою Фабіо? Звичайно, погоджуюся. Колекція дуже така і трендова, і творча, але важливо вміти студентам зараз дотягнути цю ідею до якоїсь промислової реалізації. Тобто треба думати, що за цією творчою парою взуття має бути ще цілий запас ідей, які можна розтиражувати і продати на ринку. А тут у нас творчість в чистому вигляді. Я вас зрозуміла, дякую.
пан Анатолій Гопенко, дизайнер взуття студії «Анго». Якщо розглядати цю колекцію як театральний реквізит або як такий доповнюючий образ якихось зірок для кліпів, для сцени, то це досить непогано. Але взуття має бути доповнювати образ, скажімо так. Ну, я так намагаюся уявити жінку в цьому взутті і зав'язати повністю образ, то здається, що на жінки нічого не має бути, крім цих чобіт. Дуже цікава думка. Попри те, ми бачили відеосюжет з колекції взуття. Як ви вважаєте, чи там поєднувалося взуття з одягом, який презентував дизайнер на своїй колекції? Дивлячись на ці чоботи, на одяг не дивишся. Ну, такі самодостатні, що йдуть самі чоботи по подіуму. Дякуємо вам та бажаємо творчого натхнення. Дякую. А наступною презентує свою колекцію Маринка. Маринко, вам слово. Здравствуйте, я Павлік Маріна, студентка 5-го курсу Київського національного університету технології дизайну. По спеціальності я модельєр-конструктор обуви і кожлантерійних ізділій. Представляю колекцію свою «Жемчужина Ніла». На втором курсе нам преподаватель Амельченко Надежда Николаевна читала очень интересный предмет «История возникновения разных видов конструкции обуви с тех времен по наше время». На очередной лекции мы проходили историю конструкции обуви Древнего Египта. Изюминкой того времени была обувь, на которой находился сверху лотос, и при ходьбе он открывался и закрывался. Но, как нам известно, с тех времен больше эта обувь не повторялась, и никто не применял ее в своих коллекциях. Лекция настолько была удивительно рассказана, и она послужила вдохновением для создания этой коллекции. Я подумала, а почему бы и нет? Почему бы не попробовать? И у меня получилось. В моей обуви присутствует внизу на ходовой поверхности подошвы кнопка, которая позволяет при ходьбе раскрываться и закрываться цветком. А покажите, будь ласка, что вы маєте на увазі? Что вам было зручно? Який цікавий винахід. І так само було в Древньому Єгипті. Ну, майже так. Цікаве технічне рішення, дуже цікаве. Дуже дякую. А давайте подивимося, яке ще було взуття на вашому показі. Ми підготували невеличкий ролик. Отже, дивимось. Дуже цікава колекція. Спасибо. А можна ближче поглянути? Шановні експерти, чи ви бачили такий винахід? Бачив. Вперше? Так. Ви теж? Вперше, напевно, багато чого бачили. Можна вже коментувати, можна почати. Дуже цікаво. А як ви вважаєте, чи купували б таке взуття в Україні або в Європі, в Америці? Можна я прокоментую? Так, прошу. І взагалі-то я досить багато поїздив по світу, спілкувався з взуттєвиками. Буду говорити російською мовою, щоб мій друг і товариш Фабіо, йому більш зрозуміло було, що я говорю. Після того, коли я, будучи професіональним обувщиком, посмотрел, як і хто працює в сфері производства обуви в світі, я понял, что лучшие обувщики в мире – это итальянцы.
Это действительно так. Это творческий народ, которые творят во всем. Вот заходишь в кафе, и ты в этом кафе увидишь такой дизайн, который тебе запомнится на всю жизнь. Ты через 20 лет будешь помнить, что можно придумать еще. Об этом можно говорить очень много. Особенно это реализуется в обуви. И вот обувь, казалось бы, простой продукт, да, вот каблук, там, носочек, высота каблука, еще какие-то что-то. Итальянцы очень любят свою профессию, итальянские обувщики, и они всегда творят. И я встречал много разных вещей, которые можно назвать приколами, да, вот они очень серьезно к этому относятся. Это, конечно же, не может быть потом обуто на ноги, но это на полке магазина, на витрине смотрится как, ну, скажем, продвижение идей. Как часть интерьера просто? Нет, не интерьера, это продвижение идей дизайнера, которые могут быть в каком-то виде в дальнейшем, в каком-то элементе быть реализованы уже в практичной обуви, которая будет продаваться. Я очень неоднократно это видел. И вот в этом случае действительно я вижу техническое решение, которое, ну, напрямую не может быть реализовано в той обуви, которая будет вот Фабио производить для рынка. Но идея вот эта может быть реализована совершенно неожиданно. Это во-первых. А вообще-то это вещь, 100% вам говорю, как когда-то бывший начальник патентного отдела Министерства легкой промышленности Украины, что эта идея может быть запатентована как изобретение. Здесь три признака. Новизна, полезность и техническое решение здесь есть. Так что браво, это для вашего творчества, это хороший показатель. Мені здається, що Марина, що вам потрібно звернути увагу на 3D-принтери. Ви знаєте, напевно, їх зараз у всьому світі, вони набувають популярності, і дуже багато дизайнерів у світі, вони використовують їх в тому числі для виготовлення взуття. Тобто на них можна виробити будь-які моделі. Можете звернути увагу, наприклад, на голландську дизайнерку Айріс Ван Херпен. Вона робить і сукні на 3D-принтері там, з різних матеріалів, і взуття. Воно таке чудернацьке, химерне. Я думаю, що ви знайдете, знаєте, як подругу по думці у цьому. Але хочу сказати, що насправді взуття цієї дизайнерки, про яку я говорю, воно, звісно, не суперносибельне, але воно має право на життя, воно сучасне, воно бере нові технології, тобто і вона намагається все зробити так, щоб максимально зробити його практичним. Відповідно, зараз, якщо буквально там рік чи два тому всі там, знаєте, крутили пальцем у скроні, говорили, що це таке, в цьому неможливо ходити, зараз все більше людей, вони починають використовувати 3D-принтери, і я думаю, що ось вам потрібно йти якось цим шляхом, пробувати, тому що вас дуже, дійсно дуже цікаві, ви просто взяли і створили таку інновацію, яку можна дійсно запатентувати з часів Древнього Єгипту. Але потрібно ось якось дивитися, наприклад, я думаю, в тому напрямку. Ось в напрямку 3D-принтерів, я думаю, що ви можете зробити дуже-дуже цікаві речі, які будуть як практичними, так і дуже цікавими та інноваційними. Ось так. Спасибо большое. Я обязательно рассмотрю ваші ідеї. Да. Нужно еще, можно, да, не забывать о том, что, ну, просто у меня есть практический опыт. Коллега делала недавно на Украинскую неделю моды полностью платформу, они на 3D-принтере печатали. Если честно, были очень серьезные с этим проблемы, потому что, видимо, либо у нас не соответствуют еще полимеры этому, и они потрескались очень сильно, и это стоит очень дорого. Одни только платформы обошлись на одну пару обуви порядка 5000 гривен, то есть у нас еще это практически нереально. Я хотела еще немножко добавить по поводу, вот Анатолий говорил правильно, по поводу сочетания, ну, в целом, то есть мы создаем образ, да, то есть невозможно создавать обувь отдельно, то есть не представляя о том, какой это будет образ. То же самое одежду без обуви, ну, то есть вот, и у вас немножко с этим, я бы сказала честно, проблемы, да, вот в частности вот с этой коллекцией, здесь надо было, конечно, с одеждой немножко поработать, извините за критику, но вот на самом деле, поэтому всегда советую, давайте объединяться, дизайнеры одежды, дизайнеры обуви, создавать какие-то совместные образы, потому что вы тоже не в состоянии, ну, вы не обязаны это знать и не обязаны это уметь. А мы не обязаны знать и уметь, ну, одежники, в смысле, вот по поводу обуви. Ну, а в этом, да, молодец, конечно. Спасибо. А я думаю, что это дуже, дуже хорошая идея с этими рухомыми элементами.
Там трошечки вдосконалити технологічно, щоб не стирчав знизу оця кнопочка, якось її заховати. І це шикарно працювало би на дитячому, наприклад, взутті, і мало би навіть комерційний успіх, тому що, ну, це так, щось воно робить, живе, воно живе своїм життям. Ну, засвітилося ми вже бачили, а от таке, щоб воно прямо розкривалися квіти. І це нове, і це цікаве, і, ну, навіть видно по реакції студії, як ми всі оживилися, захотіли спробувати розкрити ту квіточку. Господин Фабіо, як ви вважаєте, дизайнер обуви, він должен в цілому бачити образ і створювати для показу і одежду, і обув, щоб це сочеталося? Или же сотрудничати з яким-то дизайнером одежди? Я думаю, должно быть сотрудничество, потому что это два разные мир. Я думаю, обувь это одно мир, одежда это другой мир. Стиль это понятно, но это два разные профессии. Вопрос тысячи на обувь, и я думаю, 500 на одежда. Я не специалист на одежда, но я думаю, что насколько компонент, насколько вариант идет на обувь, что это должен быть отдельно модельер, ну или стилист. Я вас поняла. Дякую вам за презентацію. А зараз ми надаємо слово Катерині. Доброго дня, мене звуть Катерина Пуга. Моя колекція називається «Золотий вік». Вона була виповнена у співробітництві, можна так сказати, з Опалату Італіною. Натхнення прийшло, коли ми поїхали до дуже творчого міста Львову. Сам Львів складається з деталей, як відомо. І ми купили просто карту, гуляли по Львову і надихалися архітектурою. Тобто Львів сам зроблений майже повністю в стилі барокко. І наше взуття, наші повністю образи були в епоху барокко. Ну, потім ми приїхали вже до Києва, одразу поїхали за шкірою і побачили там золоту шкіру з відливом бензину, можна так сказати. І як відомо, що перед цим буквально була випущена колекція Dolce & Gabbana, то теж вона була така золота, там теж була історія костюма і теж була ковка виповнена. Ну, і на фоні цього ми придумали ескізи, придумали як і взуття, так і галантерею. Ну і це те, що бачимо. Дякую. Катю, дякуємо вам. І давайте подивимось, що ще ви виготовляли для показу. Отож, увага на екран. Ось таку колекцію представила Катерина, а зараз ми можемо з радістю обговорювати, чи відповідає вона тенденціям сучасності. Можна я почну? Мене дуже зацікавила ідея з підборами. Дуже цікава ідея, що вони якби є ювелірною прикрасою на взутті. Це дуже цікаво. І насправді дуже гарно виглядає на людині, по телебаченню, там візуально. Тобто вони дуже теле та фотогенічні, наскільки зараз ми побачили. І не знаю, наскільки це буде голосно звучати, але, можливо, там в них могла виступати Мадонна, тому що це, наприклад, її стиль. Не знаю, наскільки можете вислати її агенту чи якось так. Я думаю, вони б на ній дивилися дуже, дуже добре, і це було б в її стилістиці. Знаєте? Так що, я думаю, що це дуже хороша ідея. І ви можете працювати з такими сценічними проектами. Я думаю, вони будуть вам добре вдаватися. Практически все коллекции сценические, да, тут вот более, наверное, протопорты только вот последние у нас будет. А можно вопрос? Я знаю, что вот у вас там розы, и там реально металлическая ковка, да, у вас? Да, реально. А вот здесь у нас розы мы видим, это или это... Розы, взагалі, вони пофарбовані, це золота фарба, ну, такий ефект обману, можна так сказати. А як функціонує ця сумка? Як можна туди покласти речі? Покажіть, будь ласка, як вона відкривається. Взагалі, ця сумка була виповнена як корзинка, і, тобто, це була сама ідея, щоб сюди вставлялися квіти.
Зараз в мене буде нова колекція, де буде сумка такої ж форми, теж трапеція, але вона вже буде виповнена повністю як по технологічно. Там вже будуть і, ну, щоб вона була закривалася, і з ручками різними, по зручності і так далі. У вас там була ковка, а наскільки вообще вона в производстві, як це реально? И имеет ли это какой-то, конечно... Для массового потребителя, как это можно... Понятно, что это очень далеко, но, как сказала, что эта обувь, может быть, Мадонна, насколько я правильно понял, это такая специфическая обувь, что это очень далеко от реального батонного производства. Это производство, это как маленький цикл, что можно... Ну, ювелир, не обувная фабрика, а ювелир уже по коже. Но очень красиво. Дякую. А хто робив цю ковку? Пане Анатолію, чи подобається вам ідея Катерини? Так, я коли був присутній на цьому конкурсі, будучи членом журі, я відразу поставив на бої Фібаля. Так як я працюю з українськими селебріті, з українськими зірками, так тут вже до мене казали, відразу я побачив якусь зірку в цьому взуттю. Дякую. Дуже цікаве взуття. А насчет сумки? Шикарний функціонал є. Якщо в трамваї жулік полізе до села, точно запутається. Шипи на розах є? Але ж красиво. Шипів на розах немає, але добавте, там листочки виповнені достатньо. Ну, просто цих шипів не було б видно, насправді. Так зато би чувствувалося. Катерина, підкажіть, а хто робив ковку? Це якийсь ювелір чи коваль? Ковку робив коваль. У мене є дуже добрий знайомий. Він, можна так сказати, якийсь родич. От, і він живе в Вінниці, ми туди йому передали, показали ескізи, що ми хочемо, як ми хочемо. Він нам все виповнив, а потім, ну, сфотографував так, не так, тому що все це робилось на відстані, тобто в Києві ми цього не знайшли зробити. От, ну, і потім ми вже якби знаходили золоту середину, де що нам подобається, що він може зробити ближче до ескіза. І отак от виповнилась наша ідея. А скільки часу приблизно йде на виконання такого взуття, на втілення його в життя? Ой-ой-ой. Ну, напевно, разом з ковкою. Чесно кажучи, саме взуття десь приблизно від народження ідеї, чи от саме взуття, сам технологічний процес? Технологічний процес. Ну, якщо 5 пар брати, то приблизно місяць. Досить швидко, як мені здається, правда. Ну, я для індивідуального, так, звісно. Пане Мирославе, а скажіть, будь ласка, ви як фешн-блогер, що б ви написали про колекцію Катерини? Мені, до речі, дуже сподобалася ця колекція. Я був також серед членів журі. Я навіть виділив її у репортажі, тому що колекція дуже гармонійна і дуже красива. І оця така філігранна робота – це те, напевно, чого не вистачає нам трошки, ну, в виробництві на тих сірих полицях магазинів, на ринках. От. І тут нам показали ідею, яку, я так думаю, що також можна дуже легко адаптувати до життя. Тобто там не мусить бути ковка, зараз є вже технології набагато якісь простіші. І можна це все якось відливати, виготовляти з якихось полімерних матеріалів, більш носибельне. Але, ну, от сама ідея, художнє якесь поєднання цього всього, воно, ну, досить так гармонійно звучало в образах, які показувалися на конкурсі. Дякую вам. Пане Олександре, як ви вважаєте, 5 пар на місяць – це ексклюзив для селебрітіс? Взагалі-то 5 пар на місяць – це дійсно, ну, скажімо, вироби мистецтва можна робити, так? Будь-яка промислова, бізнес, скажімо, або комерційне виробництво, воно має трошки більше робити. Тому що, якщо 5 пар на місяць, це людина має, якщо це одна людина, уявляєте, скільки вона має коштувати, щоб працю цієї людини можна було купити цими виробами. Тому я згоден з колегами, тому що в плані, що це якісь так художні, дуже красиві, привабливі тенденції, але їх реалізувати можна тільки, знаєте, в таких от виставкових, концертних або, можливо, музейних заходах. Дійсно так. Але певні елементи, використовуючи техніку сучасну, якою може володіти зараз виробник, можна це використовувати. Я, між іншим, тільки що був на виставці, на якій показував 3D-принтери.
Це просто чудо, як ці принтери можуть щось творити, да, от просто з нічого. Але вони трошки дорого коштують, хоч не дуже дорого, але в принципі через будь-який час ці 3D-принтери будуть дуже дешевими, і можна буде будь-яку там квітку зробити на тому принтері там за півгодини. Так, і він там буде коштувати, скажімо, там 1000 гривень. Поставити його, хай ці квітки робить там цілодобово. І це тоді може бути вже використано в промисловому виробництві, в комерційному виробництві. Тому я до чого веду, що будь-яка творчість цих чудових наших молодих дизайнерів, вона має чудову перспективу, що буде реалізовано. Дякуємо вам. Бажаємо вам успіхів, Катю. А наступною презентує свою колекцію Яна. Яна, вам слово. Доброго дня. Мене звати Терновецька Яна, я студентка 5-го курсу. Сьогодні представляю свою колекцію Woodline. Ідея колекції заключалася в тому, щоб інтерпретувати дерево у різних його формах, як в каблуці, так просто як аксесуар до сумки і на одязі. Потім можна буде побачити по слайді. Давайте подивимось слайди. Таку колекцію взуття створила Яна. Чи сподобалася колекція нашим гостям? Ми зараз дізнаємось. Це дуже практична колекція, тобто ви самі знаєте, дуже цікаві ідеї з деревом. Я не знаю, наскільки це практично в дощ, тобто це, напевно, не дощова така колекція. Ну, чи але не? Можна в дощ теж носити, тому що дерево оброблювалося різними хімічними елементами. Взливу, звісно, не вдінеш, але коли так легенький дощик, то будь ласка. Да. А яке це дерево? Це дуб. Дуб. Так, дуже цікаво. І ви зробили навіть прикраси такі. Так, щоб підкреслити саму ідею дерева. Ага. Тому що воно має таку гарну структуру, воно завжди стильне, як на мій погляд. Ага. Тому я його використовую. І ви обирали переважно моделі на низькому ходу, так? Мені просто дуже подобається чоловічий стиль. Якщо я буду в майбутньому займатися взуттям, моє життя буде пов'язане, то я б не проти в цьому напрямку себе пред'явити. Тому я інтерпретувала і на низькій ході, на низькому ході, і на високому, тому що високий каблук завжди виглядає якось. На себе бере дуже велику увагу, як на мене. А це був конкурс, тому я вирішила трошки на високому і трошки на низькому взяти. Так що так. Але люблю я більш низький каблучок, тому що це зручно, це практично, і красиво, як на мене. І зараз це ще насправді дуже модно, тому що зараз іде тенденція до комфортного взуття. Ми всі це знаємо. Ось я навіть сьогодні в кросівках. Скажу чесно, я хожу вже в них десь півроку, і це дуже зручно. Вони підходять зараз до всього, і тому ця тенденція до комфортного взуття, ви дуже гарно її підтримуєте. І я впевнена, що вони будуть дуже успішними в вашій моделі. Дякую. Дуже цікаво, як ставиться до такої тенденції асоціація Greenpeace до виробки деревини задля створення взуття. Асоціація Greenpeace, як ставиться до виробки деревини, як ви вважаєте? Трудне вопрос. Можна я скажу? Діло в тому, що використання природних ресурсів є необхідним. У мене є друзі, які представляють деревообрабатывающую промышленность. І оказывается, що ліс потрібно вирубати. Якщо дерево в возрасте, в товарному возрасте, там 40, 50, 60 лет не срубить, то это дерево будет вредить лесу, оно начнет погибать, и оно, поэтому лес будет погибать. То я нарятую лесы. Рятівниця лісу. Да. Скажи, будь ласка, а що найголовніше в виготовленні одягу, виготовленні взуття? А давайте я этот вопрос переадресую моему другу Фабіо. Что самое главное в изготовлении обуви? Ой, даже не знаю, где начинать, потому что так
очень так проблематически, много вопросов, что много самое главное, нюанс. Каблук, стелька. Насколько, по моему опыту, например, на Украине самое главное – это колодка. Потому что первые шаги, когда я начинал сюда работать и начинали продавать товар здесь на Украине, всегда была проблема, что колодка, что в Италии примерно продаются, здесь сюда не то. Не то, не то, здесь не то, здесь не то. Поэтому для сюда одно из самых больших проблем – это угадать на колодках. Когда, особенно сейчас на Пазене, как уже сказали, на последние год, не знаю, три-пять год, тенденция на рынок, на просьба всегда больше комфортной обувь. Я вспоминаю 20 лет назад, когда я приехал сюда, и у меня было как шок, насколько каблук было на женщине на, с каблуками. Сколько. В Италии тоже в каблук, но такой процент очень, 10% сколько были здесь на каблук. А сейчас по спросу продажи, по данным на продажный магазин, каждый год чуть-чуть уменьшается каблук и увеличивается всегда спрос комфортной обувь. Поэтому я думаю, все касается комфорт, первое это колодка, а потом остальное это тоже материал, что использовали. Сейчас идея, что Яна использовала на дерево, и мне очень понравится. Даже может быть, потому что она презентовала живой образец на такой низкий каблук, такой более похожий на комфортный, поэтому это больше ближе от мой мир, поэтому я... И сюда тоже такой другой момент, что много людей, что любят натуральный материал. Если тоже у нас в Европе давно забили, мало кто едет на магазин, в том числе я, не скрывается, еду на магазин, если у меня глаза понравятся, я покупаю. Не смотрю сразу, это кожа натуральная, искусная, все остальное. А сюда люди более внимательно смотрятся, еще много, большой процент людей, что хочет, что материал был все натуральный. Поэтому я думаю, идея, что использовали тоже дерево, это очень симпатичная, очень интересная идея. Что-то вы держите в руках, что это такое? Я, знаете, как, у меня рояль в кустах, да? Я, готовясь на эту передачу, немножко взял некоторых деталей, которыми я продвигаю перед народом Украины, что же такое обувь. Вот Фабио сказал, что дизайнер одежды и дизайнер обуви – это разные профессии. Ну, скажем, если говорить по-простому, то можно сначала купить ткань, а потом начинать творить. Не всегда так, но в принципе это возможно. И так дизайнер одежды очень часто поступает. В обуви это невозможно. В обуви образ изделия появляется сначала в голове, а потом он реализуется в обуви. Но для того, чтобы он реализовался в обуви, я покажу несколько деталей, которые не всегда видны в обуви. Ну, например, эта деталь, она абсолютно видна всем, конечно, все мы эту красоту видим. Фабио, видите, был поражен, что итальянские девушки не бегают на таких каблуках, а наши красивые украинские девчата бегают, еще и по булыжнику. Еще по Андреевскому спуску. Еще по Андреевскому спуску. По Буркивце, по булыжнику. И слава богу, молодцы. Но искусство обувщика, дизайнера и изготовителя в том и состоит, чтобы этот каблук не травмировал нашу девушку и не отломался. Вы знаете, стройная девушка 1,80 м ростом, и вот на таком каблучке, а то и повыше еще. И быстро идет, будем так говорить. Вот в этом искусство дизайнера. Я думаю, что мои коллеги-дизайнеры это знают, но я просто для широкого загала... Какой же секрет я? Покажу. Так какой же секрет я? Вот секрет. Секрет я держу в руке, это две детальки. Вот это одна такая маленькая простая деталька, которая почти ничего не весит, но это главная деталь обуви, поэтому она называется основная стелька. Сейчас ее называют супинированной стелькой. Она что выполняет функцию? Там, где нужно, она гнется, а там, где не нужно, ее не сломаешь. Она мощную нагрузку выдерживает. Поэтому с таким каблучком вот эта стелечка работает. И дальше уже работа дизайнера – реализовать образ, чтобы, как говорил Фабио, на полке магазина была красота. Для этого здесь различные пазы есть, вот это нужно это посмотреть, это вырезается лазерными устройствами под конкретную модель. И еще одна деталь, которую все знают,
называют супинатор, да, вот супинатор хороший, потому что не все его видели, ну почти все видели. Это вот такая деталька тоже, которая спрятана в том числе и в этой супинированной стелечке. От этой детали зависит то, насколько обувь будет носиться комфортно и качественно. А купуючи взуття, мы цього всього не бачимо. Як зрозуміти, чи якісне, чи ні? Это самый главный вопрос, который мне задают все, и журналисты, и не журналисты, как только я общаюсь. Ну, нашим глядачам будет очень интересно почути, чтобы разобраться с этим питанием. Я всегда рассказываю, невозможно определить, какой супинатор стоит в обуви. Дякую. Его не видно. Какая стелька, какой клей. Есть ли в этом каблучке такие материалы, такая арматура, которая не позволит ему сломаться или каблучку вообще отлететь? Невозможно. Я всегда говорю, что это придумано не мной, это придумано во всем мире. Нужно доверять фирме, торговой марке, которую ты покупаешь. Изготовитель обуви, который продвигает себя изготовителем качественной обуви, он никогда не позволит обмануть потребителя, потому что потребитель обидится и не будет покупать больше эту торговую марку. Это единственный метод, как покупателю себя обезопасить от обмана. Мне иногда спрашивали, а сколько должна стоить качественная обувь? И я называл эту сумму. Ниже нельзя. Потом мне мои коллеги-обувщики говорят, Александр Григорьевич, а все, кто делают дешевую, подняли цену до такого уровня, как вы назвали. Понимаете почему, да? И покупатель, ориентируясь только на цену, покупает, извините, вот то, что недостойное, и платит больше денег. Эти все хитрости на рынке, к сожалению, присутствуют. Поэтому мой совет единственный, это опять же во всем мире работает, покупайте торговую марку. Вкупе с точкой, где вы покупаете магазином или торговой точкой тоже. Других механизмов нет. И вот, может быть, Фабио подскажет как, но я думаю, что он со мной согласится. 100% согласится, потому что у нас тогда, у нас обувная фабрика в Италии уже лет 35 существует. Но на первые 10 лет мы работали, не было самой торговой марки, еще не было. И мы работали, много продавали в Европе, много во всем мире продавали по разным торговым маркам. И когда были разные торговые марки, это не так сильно внимательно, если что-нибудь, какой вопрос появится, потому что сегодня покупает одну, завтра поменяет торговые марки, все забили. А потом, когда потом 20 лет назад создали уже отдельно главный торговый марк, тогда уже начинается переживаться на все эти маленькие, на любой маленький нюанс. Потому что один покупатель у тебя одна раза купит товар и недовольный, ты потеряет не только это покупатель, потеряет покупатель, друзья, родственники и все остальное. Поэтому это такой проблема может создаваться. И когда начинали торговля марк, все начинали больше контроль на материал, больше контроль на качество, на производство и все остальное. Поэтому я согласен с Александром, господин Александр, что действительно советуется, что купить действительно попробовали торговую марку, хорошо подходит по вкусу и по качеству, продолжает на эту торговую марку покупать обувь. Правда, говорят, что сразу ты работаешь на репутацию, потом репутация работает на тебя. Вы хотели что-то еще добавить? А я хочу запитати запитання, а какие торговые марки украинские? Взуттєві. Які можна довіряти? Які можна довіряти? Ну, ви кажете, що це італійське? Ні, чи? Ні, ні, ну, це українське. Ми можемо зняти це питання, бо це буде як пряма реклама. Стали випускати вже обув, що можна починати довіряти. Якщо раніше були такі товар, що завжди якої проблем появили, що остальное, на пізнені годами производство на обув стало на уровні неплохої. Можно я дополню еще то, что сказал Фабио? За последние годы вот торговых марок, которым я лично доверяю, я знаю этих людей, знаю, как они производят обувь, знаю, как они относятся к своей продукции, несколько десятков в Украине. И проблема сейчас небольшая или большая проблема в том, что все эти торговые марки звучат на итальянский манер. И очень все, часто... Неправильно. Ну, не все, но многие. Ну, я европейские, скажем так. Ну, европейские, да. Да, это... Не, просто много торговых марок. Много торговых марок. И покупатель, часто покупая на полке магазина украинскую 100% обувь, он даже не знает, что это украинская обувь. И я сейчас, мы сейчас проводим такую работу, и, кстати, это очень хорошо сейчас продвигается, почти все начинают ставить без зазрения совести сделанную в Украине. Я бы советовал сразу покупателям, если вы видите
на обуви написано «Зроблено в Украине», это дополнительная гарантия качества продукции, потому что изготовитель обуви не опасается поставить, что это украинская обувь. Потому что вот мы с Фабио иногда говорили, да, вот тогда, вот иногда продают в Италии обувь made in Italy. Иногда добавляют украинскую обувь, и их ловят на этом. Это нехорошо. Если, тем более, если он в Украине продает made in Italy, это вообще незаконно и плохо для потребителя. Он что-то прячет, он чего-то боится. Если он ставит «Зроблено в Украине», и это вам нравится, покупайте смело. Не называй торговые марки, пожалуйста, но их довольно много в Украине. Підтримуємо своє українське. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що найголовніше в виготовленні взуття? Сеньор Фабіо сказав, колодка, це дуже важливо, чому-то, безусловно. А так, важливо все, абсолютно все. Починаю від колодки, закінчую останнім стрижком. Тобто, мелочей тут немає. Як кажуть італіанці, перфекто. В обуві, головне, перфекціонізм. Тобто, від початку до кінця, має бути великолепно. Вот. А колодка, кстати, вот сеньор Фабио, наверное, недостаточно итальянцы исследуют наш рынок, как бы антропологический рынок. В общем-то, здесь много говорили о 3D-принтерах, знаете, как напоминает Шайтан Арба. То есть принтер не работает, работает 3D-дизайнер, 3D-сканер. Вот, сканируется стопа, то есть по региональным особенностям стопы антропологическим уже на результатах исследования с помощью 3D-сканера уже создается колодка, которая будет продаваться здесь, в Украине. Вот, допустим, моя компания сейчас очень плотно работает, в общем, в этом направлении, в общем, да, то есть в изучении, именно в изучении антропологических особенностей регионов. Возможно, даже вот меня расстраивает тенденция к понижению каблука. Это, наверное, компромисс. Найти более удобную обувь проще, что, допустим, шпилечка, вот как на вас великолепная, да, она должна быть удобная в первую очередь. А проще сделать плоский каблук, и девочки пошли. Понимаете? Вот я часто бываю в Италии, ну, расстраивает, красивые итальянки, ну, ходят на плоском ходу, сразу все теряется. Сюда приезжаешь, наши девочки, фух, все на шпильках, все красиво, все великолепно. Очень, да? Поэтому нужно бороться, наверное, более сложными путями. Наоборот, с удобной сейчас колодкой. На позднее сезон осень-зима, в Италии, как пошел полуботинки, с каблук побольше, как последняя тенденция. Может быть, визуально я был в Италии, иногда часто бываю в Италии, но такой тенденция, что позже сентябрь месяц увеличили высоту. Да, высоту, да. Особенно южанки. Да. А я хочу запитати у Мирослава та у Олени. Скажіть, будь ласка, з естетичної точки зору, як обирати взуття? Взуття повинно доповнювати образ, взагалі аксесуари роблять образ зараз, і взуття не повинно виходити на перший план. Ну, взагалі, в підборі будь-чого, перше, що ми повинні бачити, це людину, яка це одягнута. Тому що якщо ми бачимо, що пішли красиві шпильки, то а де ж та жінка? Так? За тими шпильками. От. Ну і з естетичної точки зору, мабуть, що важливо, щоб воно, ну, гармоніювало з усім. Ну, зараз, наприклад, модно контрастне взуття. І особливо контрастне – це коли лівий зелений, а правий червоний. Може бути навіть так, може бути половина зеленого, половина червоного. Але може бути достатньо, ну, от, як, наприклад, в Оленки зелене взуття і червоний светр. І це також дуже в тренді. Дякую. Ну, з естетичної точки зору, це красиво. Не завжди повинні кольори співпадати, повинен стиль бути витриманий. А ви знаєте, тут також міняються тенденції в моді. От колись була у нас така тенденція, що обов'язково мали співпадати тон взуття і тон сумочки. Потім це вже вважалося поганим тоном, коли співпадає. Ну, зараз краще якісь гратися з нюансами. Дуже цікаво, на що орієнтуються ваші студенти, пані Марія? Наверное, у нас є небольшая проблема, я считаю, в образовании, которое вот мы сейчас постепенно, спасибо вашей заведующей кафедре, которая очень активно работает в этом направлении, мы все стараемся максимальное приближение к реалиям жизни и к потребностям вот, потребителя реального, потому что все, что мы здесь видели, в большей степени это творчество. И, к сожалению, у нас как и одежда, так и обувь, ну, студенты, они на то и студенты, что это единственное время, когда они могут максимально свое творчество еще проявить. Дальше вот мы видим реалии жизни, которые, к сожалению, приходят, им все это обрубают, и крылья подрезают. Но на самом деле творчество творчеством, да, пока они студенты, они
имеют право, имеют вот такую возможность так себя проявлять. Потом надо выходить в реалии жизни, и, возможно, вот то, чего нам не хватает, максимально в систему образования вводить вот эти вот направленные какие-то коммерческие составляющие, да, вот чтобы коллекции изначально имели потребителя. Потому что, ну, хотя у вас тоже, если речь идет о концертной коллекции, если мы говорим о Мадонне, да, тогда давайте правильно учиться подходить к Мадонне. Как же ей представить? Ну, на самом деле, это еще проблема донести. Девчатка, а как вы сами ставитесь до реалий сьогодення? Чи готовы вы после выпуска з університету створювати саме взуття для масової аудиторії? Ого, ти ж голова просто. Оскільки в мене мікрофон, тоді я розпочну я перша. Ну, як я і казала, якщо я буду займатися в майбутньому взуттям, я б більш приглянулася до прет-а-порте напрямку, до того, що готове до носіння. Я б займалася чоловічим взуттям, тому що воно мені подобається. Я дуже люблю подивитися, як десь іде красивий чоловік, на ньому гарне взуття, це дуже гарно. І хочу його створювати. Я планую бути спеціалістом свого діла, тому що мої батьки мають свій сімейний бізнес по производству обуви, тому у мене вже все заплановано. Я хочу сказати, що я вже роблю перші кроки до того, як я випущуся з університету. Я вже починаю співпрацювати з якимись підприємствами. Я роблю вже якісь моделі, які запускаються у виробництво. Також я ще не знаю, чи я хочу працювати. Я, звичайно, творча людина. Мені подобається малювати по шкірі, мені подобається робити ручну роботу, проявляти творчість там, де її максимально. Ну, як то кажуть, коли ми вже приходимо до производства такого повсякденного, масового, це вимагається по мінімуму. З цим, звичайно, трошки ми, хочеться його більше проявити. Тому я не знаю, я буду працювати над цим, я хочу попробувати себе і в шкіргалантереї, і в взутті, побачити, куди мені ближче лежить моя душа. Можливо, якщо мене з кимось вийде працювати, щоб створювати якісь ексклюзивні колекції, скажімо, там для Мадонни, не для Мадонни, для якогось такого одиничного екземпляра, я, звісно, хотіла б, наприклад, напевно, більш в цьому напрямку попрацювати, так як я ж кажу, я люблю творчість і хотілося б використати всі можливі техніки оздоблення шкіри, взуття, аксесуарів і тому подібне. Я б хотіла відкрити своє щось. Це або маленьке производство або свій шоурум, можна так сказати, де б я показувала як і просте взуття, так і творче, так і просте взуття з якоюсь ізюминкою. І взагалі я б хотіла і працювати з зірками. Мені здається, щоб це дуже цікаво, і створювати для них саме взуття. Мені теж, як дизайнеру, я б дуже хотіла. Також я вважаю, що і на масове теж можна було відтворювати колекції. Ну, тобто не тільки колекції, а взуття, як і чоловічі, так і жіночі, і дитячі, і навіть спортивне. І я думаю, що я б змогла. У мене б вийшло. Дякую. Ви обов'язково зможете. Пані Марія, скажіть, будь ласка, а чого б ви побажали своїм студенткам, щоб їхні мрії здійснювалися? Ну, однозначно, работать, еще раз работать и не хватать, знаете, сразу звезд, потому что порой какие-то вот такие вот первые шаги, все вокруг хвалят, а потом ты выходишь в реальный мир, и ты понимаешь, что все эти похвалы, они как-то вот куда-то улетучиваются, а надо действительно более практично на мир смотреть. И вот, кстати, вот хотела бы по поводу напомню, как Катерины, да, вот свое. Вот честно, вот такое слышим мы ежегодно, вот тоже вот у меня каждый год пятый курс выпускается, задаешь вопросы, а что вы хотите? Они, каждый второй говорит, хочу свое, хочу свое. И вот у нас здесь вот Анатолий вот сидит, у которого свое, дизайн-студия, это все-таки вот больше вот как раз то, к чему вы. Вот хотелось бы, наверное, больше спросить, насколько это сразу реально? Катя меня сразу расстроила, думаю, классная коллекция, творческая девочка, надо пригласить к себе поработать. Вообще. Она говорит, хочу свое, думаю, не возьму. Хорошо учится и уйдет вообще на свое. Это, во-первых, вот я хотелось бы, Мария, пожелать вам, нашему университету, это тоже моя альма-матер, много лет назад я его заканчивал,
К сожалению, вот нашим талантливым девочкам, нашим выпускникам просто не хватает действительно практики, не хватает той же итальянской системы обучения, когда первые два курса должна быть не высшая математика, а все-таки практика. Их нужно садить за швейные машинки, за станки. И чтобы опытные все-таки даже пригласить тех же итальянцев, которые обучат, мастеров, просто обучат. Потому что когда я беру модельеров к себе на работу, да, и в первую очередь, какая бы ни была талантливая, она садится мне сначала за швейную машинку, косо-криво она должна собрать. Потому что конструктор, который не знает, как это будет собираться, не знает, как это будет изготавливаться, не увидит финишную работу, никогда не сможет конструировать грамотно, понимаете? Поэтому, девочки, практики вам побольше, устраивайтесь там где-то, поработайте сначала полгодика. Потому, то есть наоборот, сначала, то есть надо было начинать обучение с практики, в общем, да, потом уже уходить в дизайн и в творчество. Вам было бы намного-намного проще, потому что, извините, да, вот шикарный дизайн, шикарная идея, но все наши студенческие подиумы, идут модели, хромают, там что-то отваливается, что-то перекашивается. В общем, больше практики, больше качества, больше перфекционизма. Но я боюсь, что мы сегодня, девушки, показали все красивую пару, и мы, господа Мария, и мы сюда немножко пугаем девушки, что потом будет нажить, будет тяжело, но все равно. Вы молодые, поэтому у вас места все равно должны быть, потому что без места ничего не получается. Потому что даже когда Екатерина места, что была свое или все остальное, места на вашей возрасте должны быть обязательно. Потом время покажет, что будет нажить. Я бы тоже хотел бы сказать пару слов и не согласиться с уважаемой Марией в том, в части обрезания крыльев. Никакого обрезания нет. Вы наоборот становитесь на крыло. Вы лететь начинаете. Сейчас вы ходите по земле, а потом вы полетите. Почему вы полетите? Ни одна обувная фирма не может работать без дизайнера-конструктора, стилиста, как итальянцы называют. Не может работать. Им нужны сотни моделей ежегодно. И если эта фирма немножко покрупнее, она держит своих стилистов, конструкторов, модельеров. Если эта фирма не очень крупная, она заказывает у специализированных организаций модели, свой модельный ряд. И я говорил об этом, что посмотрите по магазинам, вы пройдите по Киеву, ходите два дня, вы ни в одном магазине не увидите две, вы не увидите, можете не найти две одинаковые модели. Они все разные. А что это? Это для вас работа. Это плод вашей работы, который основывается на том творчестве, которое вам Бог и ваш труд дал вам в голову. И вы должны, и обувщики в этом нуждаются, профессионалы в этом нуждаются. Вы просто должны найти точки соприкосновения и реализовать свое творчество. А с точки зрения творчества и уровня, скажем, обувного производства, я вот только что общался с одним на выставке, на предыдущей, который был, с одним представитель, который делает 3D-принтеры, демонстрировал. И я ему сказал, что первый раз я увидел компьютерную технологию, трехмерную, когда в объеме показывает проектирование обуви, в 81 году, 33 года тому назад. Это уже работало на практике в обувной промышленности Украины. Тогда, смею сказать, ни авиастроители, ни автомобилисты и не слышали об этом. А обувщики уже этим работали. Почему? Потому что им нужны постоянная смена ассортимента, дизайн и модели. И последнее, что хотел бы сказать, я очень часто говорю выпускникам эти слова, и однажды даже на меня пару академиков обиделись. Я говорю, что образование – это хорошо, это база, но это не все. Когда вы придете на работу после окончания вуза с красным дипломом, который говорит о вашем образовании, работодатель вам задаст вопрос: а что ты умеешь делать? Какая у тебя профессия? И вот вы должны сейчас участь в институте, в університеті, получая образование, в моїй альма-матері. Тобто Анатолій відповів на це питання. Тобто вони повинні вміти сісти за машинку і власноруч зібрати модель можливо, взуття, так? Можливо, інше. Чому ви побажаєте дизайнерам, щоб їх взуття стало трендовим, популярним, сучасним, щоб воно користувалося популярністю? Ну, я хочу, мені згадалася Шанель, яка казала, що Шахерезаду може зробити будь-хто, а ви попробуйте зробити маленьку чорну сукню. Насправді мистецтво може бути в дуже простих речах, які адаптовані дуже до життя. І в історію дизайну ми розглядали, що з фешн-речей війшли якраз резинові чоботи і кеди. Тобто, такі найбільш функціональні, прості речі, які ми бачимо щодня, але це геніально було з точки зору навіть творчої, тому що
це зручно, і це без чого ми не уявляємо собі там дощу чи спортзалу, так? От. І підходити до мистецтва не тільки як до якогось відірваного процесу від життя, а робити так, щоб це мистецтво було в якихось дрібничках, нюансах, але воно спрощувало життя людям. Дякуємо вам. А що я можу сказати? Щоб ваше взуття було трендовим, вам потрібно слідкувати, бути в новинному потоці, в інформаційному потоці. Тобто ви маєте слідкувати за тим, що роблять інші дизайнери, як розвивається мода, які тенденції. Ви маєте слідкувати не лише за модою, але й за культурою, звичайно, там, які художники зараз модні, які композитори. Тобто всі ці речі, вони створюють вам картинку світу, і ви будете розуміти, як рухатись. І будете відчувати себе, давати свої ідеї, які будуть корелювати з тими ідеями, які потрібні у світі. Я думаю, що це. Тобто потрібно тримати ухо востро, як говориться, слідкувати за всім і творити щось своє. Думаю, так. Такий секрет і формула. Дякую всім за цікаву та змістовну бесіду. Дякуємо вам, дівчатка, за презентацію. Час нашої програми добігає кінця, і ми прощаємося з вами та нагадуємо, що якщо ви хочете переглянути випуск нашого ефіру ще раз, ви зможете це зробити, просто зайшовши на наш сайт ta.onetv.com.ua. До нових зустрічей у Телеакадемії!